Це учасники всеукраїнського мотозаїзду «За єдність». Тут їх 21. До Хмельницького вони приїхали з Тернополя. Байкер з Білорусі на прізвисько Котя розпочав мотозаїзд з Ужгорода. Можна із задоволенням кататись. У мене вихідний, ось і їду. Тобто я ніякої мети не маю. До яких пір вистачить сил та терпіння, туди і доїду. Спершу планував доїхати до кінця, до Чонгару. Зараз виходить, що десь до Києва, може до Дніпра. На в'їзді в Хмельницький з боку Тернополя до учасників всеукраїнського мотозаїзду долучилось 10 місцевих байкерів. Звідти і вирушили на Майдан Незалежності. Володимир Шубковський участі у мотозаїзді не бере. Каже, прийшов на Майдан Незалежності, аби підтримати Захід. Вони обов'язково будуть на сході, передадуть ці прапори, передадуть свої вітання, вітання від усіх жителів України. І те, що ми сьогодні підписуємо, те, що ми бажаємо, я думаю, що це бажання перемоги, в тому числі я написав перемоги нам всім, брати. Це бажання поскоріше досягнути миру. В обласному центрі такий мотозаїзд відбувається вперше, розповідає президент Хмельницького мотоклубу «Медбразерс МФ-7». В Хмельницькому вперше, оскільки в тому році дороги зовсім не було через Хмельницьку область, і організатори мотопробігу обійшли її стороною, але на той раз ми вже якось домовились, сказали, що хлопці, їдьте. Потрібно бути тут, потрібно показати, що Україна – то єдина країна, і ми зробили все, що могли для того, щоб мотопробіг заїхав в Хмельницький. В Україні ж мотозаїзд «За єдність» відбувається вдруге. Цей мотопробіг об'єднує. Ми демонструємо те, що ми можемо всі разом зібратися. У нас є один ворог. Це наша основна проблема, яку треба вирішити. В нас є землі, які в нас відібрали, і нам їх потрібно вернути. І це пробіг, він є патріотичним. Під час мотозаїзду байкери планують подолати 2700 кілометрів та відвідати 19 міст. До Хмельницького побували в містах Стрий, Івано-Франківськ, Львів та Тернопіль. Далі поїхали до Вінниці. Дарина Денисенко, Тетяна Присикар, Іван Мовчан та Віктор Кривий. Новини Поділля Центр.